коментарі цікавіше, як тому. І це якась насправді, знаєте, така якась неймовірна, така можливість долучитися до світу і відчути динаміку світу. Це книжка різнотрав'я, тому що різнотрав'я життя. Ми живемо різнотрав'я. У всіх сферах нашого життя. Ще про одну книжку скажу два слова, добре, не буду завершувати, вас не затримую. Якщо послухати видавців, це така кожної осені, як форма видавців. Це найбільший книжний ярмарок в Україні. Ви чули, так? І тепер Бабули мала наше видавництво, у мене маленьке видавництво, створене, вони вимагають якогось роботи з ним. І там у нас було, наше видавництво був, як це назвати, намет. І мені дівчина каже, пане Мирославе, на п'ятий день, каже, дивіться, приходить чоловік, і він купує кожен день пачку цих книг, тільки цих, 20 книг, кожного дня. Чоловік такий в кроватці, з бородою, достатечний. Я підійшов, кажу, ми вам давайте ціну спустимо, зробимо знижку, щоб ви заробили більше на книзі. Це нормально, це так. Я навіщо? Я забезпечена людина. Я головний архіваріус Львова. Кажу, ви їх в архів носите? Ні, каже, я їх дарую. Начальству своєму всім, підлеглим, війникам, дітям, сусідам. Завтра у нас клуб мисливців, я роздарую всім книги. Кажу, а нащо? Може люди не хочуть силоміць книгу читати, а він як не хочуть? Це надліжкова книга. Кажу, яка? Надліжкова. Я чув десь там, що кажуть, ваша книга настільна, але це дуже інтимно надліжкова. Покидаєшся ранку, простягаєш руку до тумбочки, розгортаєш на будь-якій сторінці, наприклад, і читаєш. Якщо хочеш вирішити свої проблеми, спроможися переконати інших, що це їхні проблеми. І ти борешся, миєшся, і ти йдеш, і в тебе день зовсім по-іншому продуктивний. Якщо в тебе кинули каменем, стань на нього, і ти піднімешся над тим, хто його кинув. Якщо тобі радять шукати себе, не слухай, себе не шукають, а створюють. Якщо хочеш вести за собою інших, спочатку проведи себе, а вони підуть у світ за тобою. Якщо вам піднесли гарбуза, згадайте японців. Споживання гарбузів продовжує жити. Японці мудра нація. Вони кажуть, коли ви бідне, ми їли гарбузи. Типа. Це дешево. Тепер, коли ми багаті, ми їмо гарбузи. Щоб довше багато не лишати. Найдовше життєвсько зафіксовано. Ця книжка, це всі такі речі, вся книга. Це не моє, це я зібрав з усіх скарбів народів, часів народів мудрість, але припарував його, припасував до наших реалій, до нашого життя, до наших тривог, до наших проблем, щоб десь розраджували, давали якісь орієнтири. Книжка надліжкова. Якщо якісь провокаційні бажання. Скажіть, будь ласка, я ж не читала жодної вашої книжки, але за цілий вечір я зрозуміла, що головним персонажем завжди є чоловік. Тобто героєм. Головним персонажем ваших книжок завжди є чоловік. Де жінки, бо не один той не вижив. За весь вечір ви назвали дуже багатьох чоловіків, які для вас є прикладом для наслідування. В кожній книжці є лінія жіноча присутність обов'язкова, причому не просто присутність, а мотивуюча присутність, світла присутність. І правда кажуть, тут є ромики, повірте. От мені недавно каже один академік, поважний чоловік, старий чоловік, соратник того. Як його того, що робили нашого академіка? Ні, той, що мостив житлував. Адона, так. Він каже, Слава, я читав всі ваші книги, але це не оказує багатий разом. Кажу, чим? Еротичний. Кажу, все нормально. Дивлюсь на нього, він вже має десь еротичний. Це ж, каже, треба прожити, це треба пройти, відчути, щоб так елегантно і так не так прямолінійно, але
лежить. А чи могли б тоді назвати кілька видатних жінок, які для вас є видатними, за якими вважаєте стає Це про чоловіком? жінок суто, їхні в світі досягнення, їхній дух, їхні історії. Є книжка «Горяни», про яку вже згадував. Я колись робив презентацію, здається, в Житомирі. До мене підійшла жінка, каже, я з Ізраїля, по-російськи. Я з Ізраїля, я доктор наук психології. Я тут гостюю родичів, і я, каже, захистила дисертацію по психології, там назвали у концентраційних таборах. Ну, якісь речі психологічні. І знаєте, що мені показав, мені порадили тут в Україні, почитайте Горянина. Я прочитала, кажу, і ви знаєте, якби я його раніше прочитав, вашу книжку Горянина, бо там є історія головного героя, його батька, хлопчика, який ув'язався з євреями і прислуговував. Лесінський хлопчик, який євреям прислуговував, шаба. А коли їх забирали, євреї біг за ними на воду, скочив у поїзд і з ними поїхав і подставив. І от його історія подставила. Хлопчика, 9-річного чи 10-річного. І каже, якби я раніше прочитав це, я би, каже, деякі акценти по-іншому, каже, в своїй науковій роботі. Звідки ви це знаєте? Вона мене питає. Ви були в концтаборі? Кажу, був. Як, каже? Ну так, я кажу, коли писав цей розділ, я був у концтаборі. Він називався «Санаторій Карпат». Дуже схожі умови. Та насправді це не жарт, це є істина. Якщо ти, коли пишеш, то щось ти не перебуваєш там, якщо ти там не присутній з тими людьми, при ситуації, то ніколи не повіриш, що воно так і є. Ну, це мені відкрив Паустовський, великий наш письменник, цей секрет. Англійської, німецької, які ти переклади? Є многі літа перекладені річник, але я не взяв на цих мов. Італійської є, угорської є, литовської, грузинської, російської дуже багато. Росіяни переклали 7 книг. І вони кажуть, це должен читати славянський мір. Ну, там не всі путіністи, не всі там агресори, там є люди. І от вони, я десь там відкриваю сайт їхній, знаєте, і там хтось пише в другому разі, читайте Кринічара, читайте Вечні, читайте на українську. Если можете, читайте на украинском. Перевод существует, и содержание передано, а роман и дух улетучий. Це росіяни кажуть. Ну, я вірю. А нехай перекладаються. Це ж йдуть наші якісь духи ЛГБТ через книгу. Ну, цікаво, ви Закарпаття, я так на Закарпаття. І де почалося, чи яким чином відбулося, ви періодично фізикусі також слідкуєте, чи з вашими постами, там періодично деяких книг прочитав, що таки послідовується ваша така проукраїнська патріотична позиція в Закарпатті. Я не кажу, що його патріотів, але все одно Закарпаття позиціонується часто як мультикультурний такий регіон, тобто люди більш такі помірковані. Історично це склалося. Ну, але саме у вас, так? Коли ви чули? Коли ви вчилися у Львові, чи то було якась інша подія? Ви чули себе, я в Закарпатті кажу, я з Закарпаття, я не прийшов. Коли народився. Це вже було закладено. Це було закладено. Мене батько 25 років дістав таборів, вже 17 років. Цікаво, до якої групи етнічної належите? А що таке група? Етнографічної групи. Що таке? Я не Перепрошую. розумію, що це таке. Це бойки, левки, це... Так. Ну, це, знаєте, це така умовна. Ні, це дуже суттєво. Як? Це умовно. Ви можете розрізнити село, і тут левки живуть через вулицю Бойка, там Гуцула. Можна. Ви можете це? Я не можу чесно. Ну, мій брат, я не знаю, Бойко, так, у нас точно Бойки. А дружина Гуцулка, а діти не знають хто. А мама моя з того села, з іншого району, батько. Ну це така, знаєте, річ мова, суттєва. Я до кінця не впевнений, що ми носимо в собі 100% генів слоян. Я не впевнений. І ви теж не впевнені. Просто цікаво, чи у вас Ну, є розуміння, чи ви бойки, чи Ні, ви в мене цього немає відчуття. Я людина, я християнин, це найвище моє. Це я відчуваю, я українець. Це
я відчуваю, це впевнено відчуваю, я ношу в собі це, і я це передаю світу. Я ці коди передаю, це коди. А він це взагалі любить? Кого? Він це Ну як не люблю, це геніальний чоловік, який написав про гуцулів найкраще. Видите, гуцули такі великі, видатні, такі хороші, такі логічні, вони про себе нічого нормального не написали. Про них він це ж написав, поляк, єврей. І фільм зняв Парджанов, єврей, грузин і так далі. А вони такі дуже великі патріоти. Ну бачите ті речі. Коцюбинський написав. Чоловік, який взагалі був там місяць прожив у Гуцульщині, так? Який чоловік із центральної України, він взагалі не знав, не розумівся. І Параджанов, якого секс діставав, що він написав. Значить, мало значення, що це були гуцули, які потрясли цих Мало людей. значення, що Екзотика. немає значення, хто це передав, а є значення, що це є. Знайшли коди, знайшли образ, знайшли сутність, надали і передали. Їм вернули. Їм відкрили самих себе. Їм відкрили самих себе через ці книги. Він це називає через тіні забутих предків. Ну, так що, бачите, в світі дуже багато згадок. Хто щитує коди, хто щитує ці знаки, той передає, вертає їх світу. А інші починають ділитися, ми русини, ми бойки, ми ленки. Ну добре, слава Богу, ну, але навіщо себе розмежовувати ще й цими речами? Бойками і гуцулами Нам треба немає, себе гуцулами шукати є. речі, які об'єднують українців. Нам і так ворог настільки ділить нас, бачите, і територіально, і фізично, і релігійно, і мовно. Вони ж працюють над цим дуже успішно. Ну, я зовсім не хотіла сказати, щоб розділяти. Я говорю просто цю, ви шукаєте коріння, так. шукаєте коріння, це має Бойки, значення. бойки це Андрій Воронцев, бойки.